Всем доброго дня, з рекламою туриста. Я Михневич Ігор, канал Буня Туриста. Вийшли трошки в поле, сонечко. Оця траса, куди ми були ходили на знімання каналу Буня Туриста. Та й що та й? Трошки ще полишалося, коротше води полишалися, бачимо. О. Що там можна йти? Опа, бляха, опа. Щось полетіло. Я думаю, що тут дикі качки, коротше, води. Капітальні тут. Так, тут не зробив нічого. Йдемо трошки на прогулочку. Подивилися. А узяємо пшеницю. Одного літера. А й трошки. На ось минуту. Як поорали буде. Чи добре. Канал буде 300. Тут теж бачимо. Урали. Та все як по-старому. Води дохерає. Та й вертаємося назад, якого хера. Кого чорта будемо йшли туди. Ну що, хочу дати підписчикам, підписатися на канал, канал буде 300. Під відео майже буде кожним зсилка на мою групу каналу буде туриста. Там вже будь агрота туриста називається. Ну і всім пока. Чекаємо вже 3 березня. Так пішло, що в мене якраз день народження, 13 березня. А скорше то в хаті невідомо і то 10-го. Та 10-го. Так, 10 березня. Всім пока, там буде туристи, я вважаю.